Я Тек Такербех. І це найвеличніша пригода, що завжди відбувається в одному місці. Це неймовірне місце. Шоу про місце. Кайло, ну вставай на стебло. Перевернеш листок. Ти ж маєш знати, ти ж інструктор. Вони перевернули листок. Гекторе та Одрі Ченк, ви виграли неймовірне місце. Я ж казала. Завжди вгадуєш переможця. Звідки ти знаєш? Ну, я завжди сам на самі з цим шоу. Любите пригоди, бандани та не боїтесь, що друзі побачать ваші істерики по телеку? Тоді ми чекаємо вас на 48-му сезоні неймовірного місця. Ви б точно перемогли? О, ні, я б не змогла. Погоджуйся. Будь ласка, спробуй. Будеш спробуй. Можна спробуй. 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 Мамо. Мамо. Ну, бодай спробуй. Погоджуйся вже. Я не збираюся пробувати, тож століть пельки. А, я сказала пельки власним дітям. Люба, може краще розповіси їм? Що? Ми знаємо всі сімейні таємниці. Наприклад, те, що татко вклав наші гроші на навчання у ядки жувальним тютюном. Смокче лапу було класною ідеєю, та ми не були готові до харкання. Що ж, насправді, ми вже пробували. Десятки разів. Чому ми повинні брати участь у неймовірному місці? Бо ми ліпші друзі, котрі ніколи не сваряться. Ми мотоциклісти-байкери. Так, ми такі. Ми гадки не маємо, що вам треба. Та будь ласка, оберіть нас. Після 46 відмов я зрозуміла натяк. Ми їм просто не треба. В реаліті-шоу люблять такі сльозливі історії. А у нас тут ціле горище крокодилячих сліз. А в мене є сестра, яка все це змонтує, доки я погодую собаку. Стинг на шоу «Неймовірне місце». Ми прийшли не друзів заводити. Хіба що я зустріну когось, хто захоче стати моїм другом. Якось я познайомився з одним класним хлопцем, але він сказав, що відлітає в Гонконг і ще не знає свій номер. О, Боже, одружені діти? Ви в шоу? Та ні. Ще батьки пробувалися в усі сезони «Неймовірного місця». Батько навіть знімав, як мама відкриває наші листи на випадок, якщо їх оберуть. Тож уявіть, яка вийде чарівна телемить, коли мама дізнається, що її взяли у ваше шоу. Коли вона вже втратила надію. Давня суперприхильниця отримує останній шанс здійснити свою мрію. Геніально. Навіть не знаю, схоже на якусь маніпуляцію. Тебе звільнено. Рахунок за електроенергію сплачено. А це що? Поздравляємо Марджі Гомера Сімпсона. Вас було обрано для участі у... неймовірному місці. Екбагернат! Нарешті. Після багатьох років відмов ви двоє змагатиметесь за мільйон доларів у шоу «Неймовірне місце». Ми ж навіть не подавали заявку. Я зробила нарізку з ваших кастингів. Я все нотував, хоч і дарма. Спершу підпишіть «Неймовірні відмови». Стільки способів померти. Впасти зі скелі, скеля впаде на мене. Вітаємо у неймовірному місці. Ви пройдете тест на психологічну міцність та дасте інтерв'ю, вдаючи, що проходите випробування, коли воно вже закінчилося. Та спершу влаштуємо романтичну вечерю на піщаному пляжі у лагуні коханців. Після першого випробування тепер кожен має знайти свою зниклу річ. Давайте на пошук! Це валізна атака піраній. Отже, знайди зниклу річ. Цей конкурс був уже не раз. Ось секрет. Висипай і копай. Гаразд, Гомі, без паніки. Тут головне – просто не поспішати. Мені шкода, Гомере та Марч, але ви... Не кажіть! Малюско сключені! О, ні. Ми не можемо вилетіти першими. Це ж страшенна ганьба. Ми з тобою навіть за ворота не прийшли. І тільки я винна в усьому. Що, в час додому? Ні, ви йдете туди.
готель? Якщо ми відпустимо вас додому, прихильники завчасно дізнаються, що вас вигнали. Тому всі учасники, що вибули, повинні жити в цьому готелі, доки не закінчаться зйомки. То ми цілий місяць сидітимемо тут? 6 тижнів, включно з пост. І ти? Як я могла бути такою нездарою? Я міг би полюбити нездару, тільки з часом. Я вже скучила за дітьми. Якщо ви скажете чи натякнете, що вас вигнали з неймовірного місця, то будете змушені заплатити $1,000,000 штрафу, а для мешканців Джорджії – смертний вирок. Годі, Люба, не все так погано. Справді? 6 тижнів далеко від дітей, дідуся, моїх сестер, твоєї роботи, з безкоштовним обслуговуванням номерів, доки нам затикатимуть роти безкоштовним алкоголем? Та це ж кошмар якийсь. Так і є, це справді так. Тиждень потому. Знаєш, Кертісе, випуск спортивних новин не зрозумієш доти, доки не подивися його мінімум тричі. Та? Дайте мені прибрати! Люба, я за тебе хвилююсь. Ти днями сидиш у номері, міняючи кодову комбінацію на сейфі. Може, хочеш туди щось покласти? Я не варта цінностей. Я варта лише того, щоб сидіти і дивитися телеканал про наш готель. Я знаю, що ти засмучена, але хочу тобі показати, як тут все класно. Це звичайний готель в аеропорту. Люба, дай мені руку, і я покажу тобі, що це не так. Рятувальників нуль тут, Люба, та я вже звик. Без роботи дітей і Фландерса я обираю мило чи гель. А кетчуп дають з гірчицею, бо приміський готель. Ідь. Може, пані хоче подивитись фільм, назву якого ніколи не пишуть у рахунку? Бажання для одружених, пристрасні поцілунки, ніч у Версалі. Може, сидіти тут не так вже й погано. Я навіть не хвилююся, що там роблять діти. Ну ж бо, копайте, копайте. Можете освіжитись у прохолодній воді, коли докопаєте басейн. Я все розказала тіткам Патті та Сельні. Що? І ми хочемо басейн? В фітнес-центрі лише стара бігова доріжка, та я однаково добре потренувалась. А я сидів на м'ячі і пив огірковий сік. Приємно, що на таке здатен. Може, зазирнемо? Глянь, тут якраз мутують наш випуск, а ось і я шукаю свою зниклу річ. Отже, вітаміни марч, піжама марч, гігантська шоколадка марч. Я не брала гігантську шоколадку. Та Марч не знає, що її чоловік щойно з'їв чужу зниклу річ. І через цю нахабну витівку вони повернуться додому. Ай! То це не я все зіпсувала, а ти, так? Ця ніч явно показала, що буде, якщо в нашому шлюбі почнеться криза. Ця криза давно триває. Шоколадожерний вбивце мрій. Увага всім! Збирайтеся біля чаші з міні-йогуртами. Троє учасників, що вибули, повернуться, щоб змагатись у фіналі. Та є умова. Щоб повернутися, ви маєте проміняти кохану людину на іншу. Тож, якщо ваш партнер вас підвів, це ваш шанс кинути його. Можу! Я обираю Ніка. Боляче, напевно, Гомере. Добре, хоч мої друзі та родичі ніколи не побачать, як мене щойно втоптали в багно. Отже, манго-танго починається зараз. І Марш зриває перший фрукт. Я приготую манго-риту. Чудова командна робота. Невже це пюре принесе їм $1,000,000? Я візьму на себе мавп. Це унікальна, заспокійлива мелодія. Подивіться, мавпи вгамувалися. Нарешті настав момент Kia Sportage. Вдалося, ми виграли! Без Гомера! Марч і Ніку, хочу поздоровити вас з перемогою в неймовірному місці! Так! Я хочу, але не можу, тому що ви забули посолити краї своїх бокалів. А відтак, це манго-фігня! А? Невже я зіпсувала рецепт? Пропустіть мене до справжніх переможців! Шона та Баррі! Йой! Я таке вайло.
Повне вайло. Класичне вайло. Гом, я так помилялась. Як мені загладити провину? Люба, ти вже це зробила. Яке ж я вайло? Хе-хе-хе-хе. О, жалість, це так приємно.